зразу же вам адресую запитання. Юрій Краванич. Як зазначає сайт телеканалу Міноборони РФ, знімальна група «Звізда» стала одним з перших російських каналів журналістів, пропущених у Київ після запрошення президента України Володимира Зеленського. Як коментує це друг Червень? У нас якісь такі очевидні речі, тобто де ми поступаємося в одному, ми будемо, напевно, нас будуть заставляти поступатись в іншому. Я іншу зараз новину скажу, там полковник Наздрачов, мені здається, прізвище його, сьогодні на якійсь там внутрішній конференції, прес-конференції з волонтерами сказав, що українське військо готове в будь-який момент адаптовуватись і здружуватися з російською армією, вплоть до того, дослівно, подивитися, перевірити інформацію. Я перед студією прочитав для себе, дійсно говорив, що ми розуміємо, як асимільовувати бойовиків, ми готові до цього, і українська армія не в контексті, що ми готові карати, роззброювати, а в контексті, що ми готові розмовляти, і це такі нездорові сигнали. Мені здається, то, що починається з Нормандії, воно так повільно спускається на всю країну, і в нас от в цих деталях десь буде оцей мир любою ціною буде впроваджуватися. І дійсно, враховуючи то, про що говорив Зеленський, десь, напевно, логічним буде з їхньої сторони, що давайте будемо розмовляти, а давайте будемо знов поступатись, а давайте знов будемо говорити про то, про що насправді говорити вже все сказано, давайте будемо до цього вертатися. Вертаємося до російських телеканалів, вертаємося, що зараз українська армія почне асимільовуватися, якісь проводити ці речі з бойовиками з російської армії, зараз буду вивчати це питання. І воно далі є, хто радники Зеленського, хто зараз з ним, хто йому радить про це, Сівоха, ну, напевно, таке може нарадити. Є запитання від Оксани Гелети. Скажіть, будь ласка, чому так виходить, що добровольці, зокрема і ваші побратими, опиняються в центрі скандалів і дуже неприємних ситуацій? Мені важко завжди. Знаєте, як от міліціонери, насправді, як в тирі в центрі міста стріляли по банкам і вбили людину. Два міліціонери, старший лейтенант і капітан. Ми ж не будемо клеймити всю міліцію і казати про те, що ось дивіться, яка проблема. Так воно стається, всюди є люди, і люди є в стресових ситуаціях, люди повертаються з війни. Насправді це виключення, це не є масовим явищем, це не є явищем якимось таким на кожному кроці, за кожним вбивством шукає добровольця, за кожною трагедією шукає учасника війни, за кожним порушенням і кримінальним злочином шукає волонтера і тих, хто приймає участь в війні. Але про ці речі є, про них треба говорити, розібратись в причинах і подавати правильно суспільству позицію. А на цьому маніпулюють, на цьому росіяни будуть грати, дискредитовувати. Це очевидні речі. Ми від проблематики не відмовляємося, ми про неї говоримо з усіх площадок. Дякую вам за можливість про це сказати в вашій студії. Для мене виграшною було то, що перед оцією страшною трагедією я в вашій студії якраз мав таку можливість сказати, що війна змінює людей. Війна з людей не виходить. Воно в меншій мірі, кожен десь шукає ті засоби, як себе тримати в руках, як себе соціалізовувати. Але в кожного різна психіка, різне відношення до самого себе, до життя. І нас ці трагедії будуть ще очікувати. Я бачу це. Для мене це очевидно. Івана Мочульська запитує вас наступне. Бачила ваші ефіри з паном Гергартом на інших телеканалах. Казали, що поб'єте Борисічева. Чому сьогодні себе стримували, були толерантними? Далі, вибачте, не можу зачитати. Ні, ну, знаєте, напевно, десь для телеканалів, там, для ефірів їхніх, для рейтингу потрібно було би когось бити, але це дає рейтинг. Я себе вважаю людиною, яка доводимо свою агресію в тих місцях, де потрібно, а тут потрібно перегравати їх з їхньою позицією на їхньому полі. Що стосується нього, ми з ним спілкуємося і після ефіру, і я йому аргументовано доводжу, то, про що я маю на увазі, коли кажу Україна, мова має значення от в цьому, в цьому, в цьому, а в цьому насправді російськомовні отакі і такі. Мені здається, я його змінюю.
Він завжди підходить і завжди про це говорить. І бачите, він вже сьогодні говорить про те, що він націоналіст, погоджується з нашими тезами. В нашій країні є кого бити, в нашій країні є кого переслідувати кримінально за речі, які роблять. А він в нього дівчина в Закарпатті, щоб ви розуміли. Він то тісто, з ним потрібно спілкуватись, з нього потрібно ліпити, вчитися багато що розуміти, як діють які темники через отакі хлопці, як він просувають в Україні. Він ще не самий гірший варіант для того, щоб пропагувати нашу думку, нашу ідею. І чим ми займаємося? Його виховуємо, думаю, дуже швидко він піде в наш підрозділ захищати українську землю. Ну, це буде точно ваша тоді перемога. Дивіться, ми запитували наших глядачів у соцмережах, як вони вважають, чи оця нічия в нормандському форматі, хто в ній насправді переміг, Україна чи Росія? 55% наших глядачів проголосували, що все-таки Україна, 45% – Росія. Тобто невелика різниця насправді в голосуванні, можна сказати, що практично порівно. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто в цій дуелі, так би назвати, переміг? І по відчуттях, і по читанню там, коментарів у Фейсбуках, спостерігаючи за різними людьми, за їхньою фаховою думкою, ми програємо. Ми програли на цій зустрічі, і ми, як наслідок, взяли на себе зобов'язання, які для нас є програшними. Президент Зеленський на цьому рівні говорить про полонених, це не його питання. Полонені можуть бути постійно, кожного дня. Він не може на цьому акцентувати увагу не більше там одної фрази, а не стільки часу цьому приділяти. Говорячи про розведення військ, ми програємо, тому що в нас в односторонньому порядку ми їх розводимо, на інших ділянках здалі вбивають наших бійців. Припинення вогню немає, ми знов програємо. Ми кажемо про вибори на окупованій території, амністію бойовикам, народна міліція. Ми ж знаємо, які там суди будуть. Ми знаємо, до чого це призведе. Як ці їхні українські суди, умовно українські суди, по нашому законодавству обрані, як вони будуть судити, як воно це буде виглядати. Ми програємо. Президент Зеленський не має порядку денного, чіткого плану, нового плану перемоги України. Маючи на це аргументи абсолютно залізні, Будапештський меморандум, зрадницька позиція невиконання Путіним мінських домовленостей по жодному пункті донині, мінські домовленості, які були під тиском, і від них треба відмовлюватись вже сьогодні. Він має шанс це робити і цього не робить. Він цього не робить. Це є неправильно, це злочинно. Президент Зеленський повинен на міжнародній арені, маючи таку унікальну можливість, коли прикуті стільки інформаційників навколо цієї зустрічі, назвати Росію ворогом, назвати Путіна і аргументовано довести, в чому вони вороги, в чому вони злочинці, скільки людей вбили, нагадати про це, призвести докази, зібрані СБУ, головним управлінням розвідки, нашою агентурою, про російські війська, з їхніми фотографіями, з допитом їхніх військовополонених. Ось наша позиція. Наші юристи максимально в судах виграють ці суди, доводити це. Крим, як та річ, яка Путіна виб'є з колії, покаже його істинне лице. Ось про що має говорити президент Зеленський. Напевно, що йому сьогодні треба змінювати радників і точно їх шукати серед нашого середовища. Традиційне просто запитання від наших глядачів. Кого би ви хотіли бачити в нормандському форматі замість Володимира Зеленського? Андрій Гергерт може бути тією людиною, яка достойно може представляти Україну в нормандському форматі. Не сумніваємося в цьому. Дякуємо вам, що були з нами протягом ефіру. Зичимо всіх благ і здоров'я. А вам нагадаю, що це був проект «Говорить Великий Львів». Ми виходимо на телеканалі НТА та Еспресо щочетверга о 19:15. І нагадаю вам, що завтра не пропустіть пост-шоу від Юлії Малеєвої. Вона збере все найцікавіше і готує для вас сюрпризи, розіграш брендових подарунків. Дякуємо, що були з нами. Спасибі за довіру. Гарного вечора.